Сьогодні продовжуємо вивчати слова та словосполучення із мов нацменшин, що проживають у місті та області. Тож ходімо дізнаємось, що ж таке чапка. Чапка? О, може, це все-таки Западна Україна? Можливо. Ми вже ближче. Так. Чапка. Не знаю. Давайте пофантазуємо. От що вам перше на думку спадає? Ну, ми кажемо, чапати – це йти. То це ходьба. Лингове, так. Це такий сленд. Так. Ходьба, чапкаємо. Чапати по калюжах, так. Добре, а що це ще може бути? Може, обувь? Взуття якесь. Взуття. А яке це взуття? Як воно виглядає? Зимове, літнє? Демісезонне. Це таке взуття, яке можна... Зимнє, так? Завжди майже одягнути на таку погоду, як зараз, так? Перехідне. Так. Опишіть його, воно там кольорове, можливо, якесь, чи більш таких тонів? Ну, не знаю, калоши які-небудь, може, чорне. Це таке демосезонне взуття, галоші. Так, поверх валінок. Тапки. Ти, у вас такі цікаві асоціації. Що це за тапки? Комнатні. Кімнатні тапочки. Якого вони кольору і чиї вони саме? Ну, це залежить від того, який колір вам подобається. У тебе є такі тапки, от чапка? Звичайно, є, але, правда, я їх так не називаю. О, тепер будеш називати. Чапка. Тепер ти знаєш. Чапка. Можливо, це палиця. Палиця, цікаво. Яка ця палиця? Красива, знаєте, така фігурними вирізблена. Як Дід Мороз. Ну, так. А для чого цю палицю взагалі використовують? Можливо, як прикрасу. Ну, як статні такі чоловіки. Ну, що це таке? Битовое, наверное, какое-то. Ну, добре, а що це приблизно може бути? Може, щось зв'язане з сільським господарством. Ну, можливо, а що це? Прям така якась, можливо, там трактор якийсь. Да, щось типу як сапка там. Ага, сапка. Такое, да. Сапка, чапка. Да, може, це похоже на граблі або щось, не знаю. Тобто ми можемо ним прибирати, так, десь? Якісь вуличні роботи робити. Добре, а як воно хоч виглядає? От опишіть нам приблизно. Можливо, це якісь там нові можливості, ця чапка робити, а ми не знаємо. Ну, что-то там, не знаю, как скажу, похоже на грабли, там палка какая-то и что-то там нам делать такое. Як часто от використовують цю чапку в побуті? Ну, наверное, такой-то. Да, какой-то вопрос с подвохом. Да. Наверное, вопрос с подвохом. Я думаю, что это что-то часто, да, что-то часто используемое, просто мы не знаем об этом. Ну, як часто його використовують? Прямо кажуть так, часто-часто. Як часто? Наверно, через день или каждый день. Чапка. Мабуть, на одежда какая-то. Можливо, дуже близько. Яка це саме? Який це саме одяг? Народний, може, якийсь, я не знаю. Народний одяг. А який це? Ну-ка, пишіть його. Це спідниця, там, штани, я не знаю. Сукня якась. Чапка. Головний убор, мені кажеться. Добре, як він виглядає? Прям от описувати фантазію. Так. Ну, білий. З красним кольором. З красненькі, такі червоненькі вкраплення, так? Так. Можливо, в ньому ще якісь є свої такі особливі. Звичайна от шапка, яку ми зараз носимо, чи можливо це якась взагалі дика? Незвичайна якась. Легка. Шапка, головний убор. Думаєте? А який він? От його хоч опишіть нам, цей головний. Ну от, обичний головний убор, шапка. Ну, як можна описати? Ну яка вона? От вас, наприклад, такого блакитного кольору. Синього цвіта. Тільки блакитного? Ні, різних цвітів, різних варіацій. Чапка. Ну, шапка, може. Можливо, пишіть її. Чапка. Ну, така, може бути, може вона така нестримна, на голові не сидиться, вітром її унесе, вона може перелетіти від свого господаря до іншого. Чапка. Не
знаєш. Тобто похоже на пробочку, може бути. Пробочка, добре. А від чого вона саме? От якоїсь ємкості, стекляної, допустим. Добре. Скляна тара, і це кришечка її. Як ви думаєте, а це слово до якої мови належить? Ну, це як-то більше по-нашому, скажімо так. Це слов'янські корні. Юро, а скажи, у мене чудова чапка. Чапка – слово польського походження, головний убір, переважно без крисів, м'який та теплий.